А ми сьогодні всією дружньою командою, нашим клубом, здійснили виїзд до міста Львова. Мало хто знає, що саме тут знаходяться знамениті чортові скелі. Безпосередньо це зараз чортівнею займаємось. Сьогодні ми на чортових скелях освоюємо надзвичайну техніку вертикальної спелеології. Нам пощастило з крутою березневою погодою і з надзвичайною компанією. Сьогодні ми провісили близько 100 метрів мотузки. 100 метрів цікавих нових трас випробували наші вихованці клубу. У подоланні наших маршрутів учасникам допомагають таке туристичне спорядження. Перш за все, ручний зажим, який називається ще жумар. Грудний зажим, який ще називається кроль. А також спусковий пристрій, який ми називаємо стопер. Окрім цього, потрібно мати декілька коротких вусів та один довгий вус для того, аби успішно страхуватися на верхніх точках страхівки. Ну, а як би ви думали, що може вберегти наші голівки? Правильно! Каска! У Фейсбуці побачила там фото, дописи, що збираються люди в Луцьку. З мотузками щось слазять. І я хотіла якось до них приєднатися, але не знала, як це. Чекала якогось моменту. Минулого року я все ж таки наважилась запитати, як до вас попасти. От, і написала, мені відписав Андрій, приходь, тоді тренуйся. От, і так почалася наша співпраця в нашому класному клубі «Стохід». Наш клуб «Стохід» дуже крутий, він розвивається і росте. Ну, а знаєте, що по-справжньому сьогодні захопило наших вихованців? Це скелелазання. Одного грудневого дня я познайомилася з Андрієм Пилипюком. І він своєю розмовою і розповіддю про гори, про скелі, про печери настільки мене надихнув, що я йому написала і сказала, я хочу ходити з тобою в гори. А він сказав, то треба тренуватися, приходь до нас в клуб. Буквально за 2-3 місяці я відчуваю, що я настільки сильно зміцнила фізично, я вже вмію боротися з мотузками, з всім обладнанням не тільки в залі, а й в природних умовах. Отримую просто неймовірний адреналін і захват від пізнання природи, пізнання себе, пізнання своїх можливостей. Хто хоче до нас приєднатися, запрошую. Дуже класний тренер Андрій. І в нас попереду ще маса-маса поїздок і по Україні, і за кордоном, яких я дуже чекаю. Мрії бувають великі і маленькі. Сьогодні здійснилася одна моя малесенька мрія. Я піднялася на скелю. Це дуже класно, погода чудова, компанія бомбезна. Все дуже круто. Подивіться на їхні лиця, та це по-справжньому щастя.
обов'язково ми ще всі сюди неодноразово повернемося і повернемося вже в найближчий час. Метрів цікавих нових трас випробували наші вихованці клубу. Дочка. Можна розпалити багаття. Тут дуже класно. І я напевно...